Всім привіт! Новий навчальний рік – це гарний привід записатися до нових гуртків. Мене звати Моргун Наталія. Я є один з керівників школи «Світ природи». Школа «Світ природи» – це унікальна, комплексна програма для маленьких чомучок та дослідників віком від 6 до 8 років. Наш світ сповнений загадок і таємниць, а також незвичайних явищ. Кожна тема заняття стане для вас маленьким відкриттям в пізнанні нашого унікального і цікавого світу. Чи можуть спілкуватися дерева між собою? Навіщо павичу такий гарний хвіст? Хто живе у краплині води? Як виглядає пилок та крильця метелика під мікроскопом? Що, як і чому відбувається в природі? Розкажуть юним чомучкам педагоги відділу. Кожне заняття – це відповідь на нове чому. Заняття гуртка буде проходити в самих різних форматах, щоб його учасники, наші любі дослідники, не занудьгували. Це лекції, яскраві та вражаючі експерименти, майстер-класи. Відкрию вам таємницю. На наших пізнавальних заняттях діти будуть дивитися, слухати, нюхати, торкатися. Так, через прийняття дізнаватися багато нового про дивовижний світ, який нас оточує. Так, на заняттях з цікавої хімії дитина переймається навіть маленьким дослідом, якщо вона зробила його сама. Молодшим школярам ці експерименти покажуть, що наука – цікава річ і варто нею займатися. Отож, якщо твою увагу привертають дерева, каміння, комахи і погода, то тобі точно до нашої школи «Світ природи». Якщо ти уважний і допитливий, то ми чекаємо саме на тебе.